Євромайдан. Революція гідності. Перші бої за європейські цінності. Тоді, в 2013-14 роках, ціною життя Небесної Сотні, українське суспільство відібрало у проросійської влади штурвал і скермувало його у західному напрямку. Нова влада його підтримала. Безвіз, угода про асоціацію, спільне небо. Але каталізатором руху до Європи стала війна. На четвертий день після повномасштабного вторгнення, коли російські війська окупували Київщину, а на сході та півдні точились кровопролитні бої, Україна подала у ЄС заявку на статус кандидата. Далі європейці змагалися зі своїми бюрократичними установками не менш жорстко, ніж наші воїни з агресором на полі бою. Європарламент порадив схвалити заявку. Україна отримала офіційний опитувальник і в квітні-травні заповнила його. У червні Єврокомісія рекомендувала Європейській Раді надати Україні статус кандидата на вступ у ЄС, що і сталося 23 числа. Для поміркованих європейців – космічна швидкість. Україна пройшла величезний шлях за дуже короткий період, і це, напевно, світовий рекорд в європейських інституціях. Це називають рухатися зі швидкістю світла. І насправді Україна отримала статус кандидата на четвертий місяць після передачі заявки. Такого насправді ніколи не було. Але, що дуже важливо, Україну побачили як члени Європейського Союзу, як члени європейської сім'ї. Тобто це було свідоме і раціональне рішення держав-членів ЄС. Разом зі статусом кандидата Україна отримала і домашнє завдання з 7 пунктів – провести реформування Конституційного суду і продовжити судову реформу, впровадити антикорупційні заходи, посилити боротьбу з відмиванням коштів, ввести антиолігархічний закон, ухвалити закони про ЗМІ та нацменшини. Лише після їх виконання можна починати переговори про вступ до ЄС. Ми вже знаємо, що Україна досягнула прогресу в двох критеріях – це закон про ЗМІ та нацменшини. Інші пункти, які вимагають політичної волі та більш систематичного підходу, це судова реформа, боротьба з корупцією, олігархами. І для виконання цих вимог Україна отримала досить хороші рекомендації від Венеційської комісії. Нещодавно Євросоюз виставив Україні оцінку за цими 7 критеріями. Повністю виконано 2. Щодо інших триває робота. І Єврокомісія, і Європарламент випромінюють оптимізм стосовно того, що Україна встигне до кінця року впоратися з усіма завданнями. Проте рішення відносно початку переговорів про вступ приймають не лише євроінституції. Головне – переконати усі держави-члени, що ми і в законодавчій сфері, і у практичній готові стати з ними на один щабель. Недостатньо просто знайти спільну законодавчу мову з Євросоюзом. Уже зараз український уряд декларує дуже правильні речі. Україна перейняла 75-80-85% європейського законодавства. Це добре, але треба говорити про імплементацію. Ці закони, які вже є на папері, мають бути втілені. Це означає, що треба арештувати корумпованих олігархів, відібрати владу в кримінальних угрупувань і так далі. Вплив цих законів має бути відчутний. Разом із внутрішніми перетвореннями в державі змінювався і імідж України за кордоном. Київ нині важливий партнер, невід'ємна частина теперішнього та майбутнього Європи. І як би банально не звучали ці слова, наша важлива цінність – люди. Перш за все, друзі, ви герої. Це факт. Звісно, велике враження справляють воєнні зусилля, але не тільки. Ми побачили, що українське суспільство вміє у дивовижний спосіб самоорганізуватися. І це повна протилежність тому, що відбувається в російському суспільстві, вибудованому по вертикалі, де вказівки йдуть згори донизу, де люди навіть не вірять, що можуть щось змінити. Але в Україні, особливо в перші дні та тижні після вторгнення і до сьогодні суспільство саме взяло до рук свою долю. Люди організували себе без вказівки влади, від допомоги військовим до гуманітарної сфери і прийняття рішень на місцях, не чекаючи тих, хто сидить на верхах. І це, мабуть, для європейців не менш бажано, ніж успіхи на полі бою. Підготуватись до вступу України в ЄС має не лише офіційний Київ, а й Брюссель.
У нього теж є своя домашня робота, без виконання якої розширити блок неможливо. Якщо Євросоюз не реформує свою політику розширення, просто зараз я не думаю, що приєднання буде успішним. Як ми знаємо з попереднього досвіду, країна може застрягнути на цьому шляху, і ми втратимо момент, як це сталося з кількома балканськими країнами. Якщо ЄС хоче, щоб процес приєднання справді працював, якщо ЄС врешті-решт готовий до нової хвилі розширення, тоді цей процес треба змінити. Від самого початку вторгнення росіян Євросоюз був на боці Києва. Надав колосальну підтримку і не планує зупинятися. Обсяг фінансового потоку сягає 70 мільярдів євро. Це і пряма грошова допомога, і оплата гуманітарних та соціальних програм, і постачання військового обладнання. А найголовніше, Євросоюз перезарядив свою основну зброю проти агресора – санкційний тиск. Ми вже змусили Кремль платити високу ціну завдяки 10 послідовним пакетам санкцій. Минулої п'ятниці Єврокомісія ухвалила пропозицію щодо 11-го пакету. Він зосереджений на боротьбі з обходом обмежень. Ми робимо це в дуже тісній координації з нашими міжнародними партнерами, зокрема з G7. Рух до свободи та євроінтеграції триває на всіх фронтах. Наприкінці цього року Євросоюз повинен вирішити, чи готова Україна починати переговори про приєднання і продовжити справу, початок якій поклав Євромайдан. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».